Доброго вечора всім, хто разом із нами готовий підбити інформаційний підсумок середи, 11 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску такі події. Пораненого на Рівненському полігоні бійця з Хмельниччини прооперували. Життя військового зараз у безпеці. Вартість проїзду в громадському транспорті обласного центру підвищиться з середини вересня. Малі архітектурні форми в Хмельницькому набудуть єдиного стилю. Військовий з Хмельниччини, який отримав поранення під час вибуху міномета на Рівненському полігоні, після операції перебуває в стані середньої важкості. Про це сьогодні повідомив керівник військово-медичного центру Західного регіону Іван Гайда. Військовий з нашої області та ще двоє поранених на полігоні перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Наступного тижня їх прооперують ще раз, адже у тілі бійців залишились вогнепальні уламки. Загрози їхньому життю наразі немає. Зараз із трьох два перебувають вже в стан їхньої важкості середній, а один продовжує залишатися важким. У двох пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку. Вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому в м'яких тканинах з кореневої ділянки теж осколки, які теж будуть, плануються вже на понеділок. Нагадаю, 6 липня на Рівненському полігоні вибухнув міномет. Троє людей загинули, дев'ятеро були поранені. Трьох важко поранених військових гелікоптером доставили до Львівського військового шпиталю, де їх прооперували. За словами заступника керівника військово-медичного центру Івана Держила, серед бійців двоє хлопців із Закарпаття, один з Хмельниччини. Боєць з нашої області служить у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. На Рівненському полігоні він брав участь у військових навчаннях. Вісьмох дітей, які отруїлися перцевим газом у таборі «Чайка», виписали з лікарні. Всі вони повернулися до оздоровчого закладу, що в селі Головчинці Летичівського району. Діти почуваються добре, повідомила виконуюча обов'язки директора табору «Чайка» Алла Паламарчук. Під час проведення дискотеки було розбризкано невідому речовину. Ну, так як приїжджали слідчі, вони встановили, що це був перцевий балончик. На дискотеці було 250 дітей. Чому 8? Тому що там його було розбризкано, раз чи два бризнули його. Дітей почало перчити в горлі, рвоти, ні тошноти дітей не було. Зараз діти всі на місці, з дітьми все добре, проводилися аналізи. За словами керівника прес-служби обласної поліції Інни Глеги, хто саме розпилив балончик з перцевим газом, слідчі не з'ясували. На місці працює інспектор ювенальної превенції Національної поліції області. Вартість проїзду у громадському транспорті Хмельницького зросте у першій половині вересня. Інформацію про це підтвердив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Проїзд у автобусах та маршрутних таксі коштуватиме 5 гривень, у тролейбусах – 3. Також, за словами Андрія Бондаренка, з осені в обласному центрі планують запровадити електронний квиток для пасажирів. Хмельничанка Ганна Волинець щодня користується послугами громадського транспорту. Перевагу надає тролейбусам, де проїзд дешевший. Виїхала тролейбусом до інституту, а там пересідаєш на автобус чи на маршрутку, щоб доїхати до Рожішньої, чи так само в Гречани. І який є транспорт, таку ми будемо їхати, бо треба їхати, значить їдемо. Олександр Мішин – один із приватних перевізників, який обслуговує хмельницькі маршрути. І єдиний в обласному центрі, хто забезпечує пасажирські перевезення великогабаритним транспортом. Аби його автобус вийшов у рейс, щодня, каже, витрачає до 4 тисяч гривень на обслуговування одного. За словами Олександра Мішина, якщо вартість проїзду для пасажирів не підвищиться, він продасть свій транспорт. Оголошення дали всі перевізники. Продаються на сьогоднішній день транспортні засоби, продаємо і ми. На сьогоднішній день, яка має бути вартість проїзду, ну, хоча б 8 гривень. 6 можна попробувати, ну, поїздити, це ж вчорашній день. Хмельницькі перевізники на необхідності підвищення вартості проїзду наполягали з січня цього року. Взимку, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко, відтермінували зміну тарифу. Минулого тижня проєкт рішення про підвищення цін на проїзд у Хмельницькому з'явився на сайті міськради. Проєкт рішення оприлюднений про підвищення тарифів. Ми не могли цього не зробити, тому що це вимагає законодавство. Регуляторний акт розміщений на сайті. Зараз він проходить процедуру обговорення. Хмельничани можуть вносити свої пропозиції, зауваження. Якщо рішення про підвищення вартості проїзду підтримує сесія міської ради, тарифи зміняться восени.
Вартість проїзду у громадському транспорті Хмельницького зросте у вересні. Так, квиток у тролейбусі коштуватиме 3 гривні, 5 гривень коштуватиме проїзд у маршрутці та автобусі. Така ціна для тих, хто має електронний квиток. Хто електронного квитка не матиме, буде розраховуватись готівкою. Для таких пасажирів вартість проїзду буде вищою, каже Андрій Бондаренко. Квиток на разовий проїзд у тролейбусі вартуватиме 4 гривні, у автобусі – 6 гривень. Ми спонукаємо людей уходити від готівкових розрахунків. Ну і дуже важливе питання, яке вирішує електронний квиток, це є пільгові категорії населення. Людині видається картка, він з цією карткою заходить, її валідує через валідатор, і перевізнику за нього, за кожного пасажира, який проїхав, який облікований, здійснюється відшкодування. Громадське обговорення підвищення тарифів на проїзд у транспорті відбудеться у серпні, коли саме – поки невідомо. У п'ятницю ж 13 липня о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури жителі міста разом з представниками влади обговорюватимуть запровадження електронного квитка у транспорті. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Результати лабораторних досліджень води у річці Смотрич поблизу села Цибулівка Кам'янець-Подільського району оприлюднили у Головному управлінні Держпродспоживслужби в області. За словами керівника відомства Василя Грушка, у воді Смотрич виявили фосфорно-органічні пестициди. Це, на його думку, і спричинило отруєння риби. Дані лабораторних досліджень передали до поліції, повідомила завідувач сектору взаємодії з громадськістю Держекоінспекції Хмельницької області Наталія Сологуб. Нагадаю, мертву рибу виявили 25 червня поблизу гідроелектростанції у селі Цибулівка. Були проведені відбір про 500 метрів вище і 500 метрів нижче цього факту. І дійсно є факти забруднення по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню кисню, по завислим речовинам. Ці результати передані до поліції Кам'янця для встановлення осіб, причетних до цього факту загибелі риби. Щонайменше 7 малих архітектурних форм, встановлених із порушеннями, планують демонтувати у Хмельницькому до кінця року. Для розміщення кіосків власникам запропонують інші локації. Про це повідомила начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Всі тимчасові споруди обласного центру, за її словами, мають виглядати типово та не обтяжувати міський простір. На хмельницьких локаціях, де переобладнують або демонтовують МАФи, побувала Світлана Русіна. Чи всі підприємці погоджуються з позицією міської ради, дивіться далі в сюжеті. 7 МАФів на цій Хмельницькій вулиці напроти центрального продуктового ринку збираються демонтувати до кінця року. Вже підготовлений проект рішення, який йде на найближчий виконком. Це тимчасові споруди біля торгівельного центру «Мега». Підприємиця Раїса Шарка продає хліб у цьому кіоску протягом 10 років. Іншого місця для торгівлі у Хмельницькому не бачить. Нам сказали, так як ми не маємо місця, земля відноситься до городського, до города, нам сказали шукати місце. Пропонували нам геологів, толкучку, дальні гречани. А куди ми з такою випічкою, з хлібом підемо, ми ж дальні гречани. Цьогоріч у Хмельницькому демонтували 13 тимчасових споруд, встановлених, на думку фахівців управління торгівлі, з порушеннями, без дозволів. Ще один привід для демонтажу – облаштування на дорозі поруч з МАФами заїзних кишень. Це відбувається зараз на зупинці проспект Миру з кіоском, який простояв тут 13 років. А власник двох МАФів на зупинці поліклініка номер 2 Олег Кондратюк цьогоріч переробляв зовнішній вигляд тимчасових споруд двічі. Допоки він не став відповідати архетипу, передбаченому положенням про тимчасові споруди у Хмельницькому. У мене були стіни зроблені не короєдом, а треба було робити от іменно в металі. У нас на сьогоднішній день багато точок іменно МАФів. І вони не дуже в такому презентабельному віді. Звісно, треба було щось робити. Але я рахую, що не треба було підходити по-армійськи. Безобразно, але однообразно. У нас в положенні прописано, що ці конструкції всі мають бути з легких конструкцій. Це найперше. По-друге, якщо вони стоять якимось рядом, тобто вона не одна віддалена, то вони мають бути в єдиному ансамблі. Ми не диктуємо умов, які саме матеріали купувати, ми даємо їм можливість обирати, але воно має мати естетику, воно має естетично виглядати і прикрашати наше місто.
МАФи поблизу зупинки громадського транспорту автовокзал номер 2 реконструйовані в одному стилі. І це, на думку розробників положення про тимчасові споруди, є прикладом вдалого облаштування. Нагадаю, рік тому у Хмельницькому влаштували онлайн-опитування щодо місця розташування та зовнішнього вигляду тимчасових споруд. Тоді містяни підтримали ідею однотипності МАФів. МАФи стають однотипними, тобто це нормально, це було запропоновано якраз в проєкті рішення, тобто ми бачимо, процес іде. Зрозуміло, що можуть виникати різні ситуації, коли не буде необхідно перенести зупинку. І теж тут буде зрозуміла позиція також підприємця, якщо він не захоче піти з насидженого місця. Переобладнання МАФів, яке зараз триває, відбувається за рахунок підприємців. В управлінні торгівлі бізнесменам за це обіцяють зменшити щорічну плату за розміщення тимчасових споруд на 30%. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Артилерійський снаряд часів Другої світової війни виявили у Хмельницькому на вулиці Львівське шосе. Снаряд знайшли під час земляних робіт. Його калібр – 76 мм, повідомив начальник прес-служби Головного управління надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. Сьогодні піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення у відведеному місці знищили знахідку. Чемпіонат України з маунтенбайку сьогодні стартував у Чернівцях, повідомляє тренер-викладач Хмельницької школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. На змагання поїхали 9 дівчат школи вищої спортивної майстерності, які матимуть перший заїзд завтра. І завтра ж у Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. На змаганнях виступатиме 2 хмельничанки – майстер спорту України Вікторія Пархомюк. Вона змагатиметься в віковій групі до 18 років та кандидат майстер спорту Вікторія Мельничук. Ця велосипедистка братиме участь у групі до 23 років. Тренує спортсменок Андрій Саражинський. На цьому наш випуск завершено. До наступної зустрічі!